Так, порожня тепер виглядає колишня найбільш заселена частина Мирнограда. І це у третій дня влітку. Немає людей на вулиці, не працюють крамниці, не видно дітей. А дорослі кажуть про неминучий виїзд. Ми плануємо виїжджати. Коли? Ну, зняли вже квартиру найближчим часом. А де є? Кам'янське. Кам'янське, так. І так. Дуже вартівна? Дуже. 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 Скільки? 10 тисяч. 10 – це скільки кімнат? Дві. Двокімнат на плюс комунальні. Ну, і де є, де працювати? Ну, ще ми не цікавилися, поки тут працюємо. Що стало поштовхом, що вже потрібно виїжджати? Ну, дитина ж, обов'язкова евакуація. З 5 серпня у Мирнограді триває обов'язкова евакуація дітей. Вже виїхало майже 1500, трохи більше тисячі ще залишається в місті, і це багато. Тому очільник громади вкотре наголошує, треба думати не про себе, а про своїх дітей. Якщо вам байдуже на своє життя, подумайте про життя і здоров'я своїх дітей. Тому що діти найбільш вразливі, якщо навіть батьки працюють, десь на роботі знаходяться. Я сьогодні їздив, бачив, діти гуляють по вулицям. Вони ходять, а досвід вже показує, що обстріли часто бувають і в день. Тому діти самі вразливі зараз верстви населення, які можуть постраждати від ворожих обстрілів. Містяни згодні з тим, що улюблене місто сумне і похмуре. Воно ніби прощається зі своїм життям. Сильно страшно. Дуже лячно. Жити тут вже неможливо. Магазини зачиняються, треба евакуюватись. До кінця місяця точно виїдемо, хоча у 22-му не поїхали. Шукаємо квартиру в Дніпропетровській області. Дніпропетровщина залишається областю, в якій осідає найбільша кількість переселенців з Донеччини. Ось тільки знайти житло по адекватній ціні тут все складніше. А про безкоштовне проживання в орендованій квартирі, як це було на початку війни, зараз мова і не йде. Проте влада пропонує варіанти безкоштовного розміщення і наполегливо рекомендує тим, хто виїхав, але не зібрав своїх стареньких родичів, докласти до цього зусиль. Є такі випадки, коли стосуються більш літніх людей, коли дорослі діти знаходяться десь в евакуації, навіть недалеко Дніпро або там десь Черкаси, Київ, там Кропивницький, Одеса. Дзвонять, а у нас залишились батьки, хто їм вивезе майно, хто їм допоможе. Ну, це, я вважаю, це безвідповідальне таке ставлення до своїх батьків. Тобто подумайте про своїх батьків. Якщо вони вже доволі літні, у них є проблеми там з пересуванням, то таких людей теж треба евакуювати, тому що якщо будуть масовані обстріли, їм буде дуже важко виживати або навіть спуститися десь в укриття. Поступово місто стає найближчим прифронтовим. Зараз від околиць Мирнограда до лінії бойових зіткнень не більше 7 кілометрів. Майже сьогодні весь день я бачу, чую по околицям міста, вже є обстріли, наближені дуже до міста. Ну, я не знаю, я сьогодні, мабуть, нарахував десь більше 20 влучань по околи. Ну, це не по забудівлі міської, не по самому місту, але вже це дуже близько, дуже близько. І тому оце таке умовне затишшя, поки що обстріл самого місця. І я думаю, воно тимчасове і будь-якого моменту може розпочатись масоване обстріли міста.